Вітаю всіх, хто нас дивиться. Суспільне мовлення в Україні – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії широке коло експертів і представників від громадськості. Зокрема, пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. Пан Роман Борщ, прес-секретар Тернопільського пласту, пані Олена Дайнека, кандидат економічних наук і волонтер Асоціації захисників безпритульних тварин Ноїв Ковчег, і пан Іван Ковалик в іншій студії у нас теж, комендант самооборони Майдану Тернопільщини. Вітаю всіх. Отже, сьогодні активно обговорюється питання суспільного мовлення в Україні, бо ситуація інформаційна теж неоднозначна, і йдеться про те, що на базі національні телекомпанії і обласних телерадіокомпаній буде створено суспільний мовник. Ми сьогодні вирішили поставити питання таким чином, оскільки ми запросили представників громадськості, власне, більше дізнатися їхнє бачення. Адже суспільне мовлення створюється для громади, для суспільства. Відповідно, суспільство мало би мати якомога більший вплив на те, за якою моделлю буде функціонувати це суспільне мовлення, як воно буде фінансуватися, і найголовніше, які запити всеукраїнські і, зокрема, регіональні, в першу чергу будуть відображатися на цих телеканалах обласних, національному телеканалі, які будуть суспільним мовником. Отже, почнемо з представників громадськості. Пане Романе, ви представляєте молодіжну організацію, молодь нас рухає весь процес суспільний, і чи є у вас от певні основні якісь вимоги до того суспільного мовника, який хочуть створити нас в Україні? Насправді, знаєте, говорити про якісь такі конкретні програми чи матеріали, які повинні виходити, ну, насамперед, я думаю, ми повинні керуватися тим, яка в нас цільова аудиторія, повинні керуватися тим, які проблеми є суто в регіоні. Тобто, якщо ми розглядаємо суспільне мовлення всеукраїнське, якщо ми розглядаємо суспільне мовлення регіональне, тут також потрібно вибирати вже таку постановку питання. Якщо говорити про наше регіональне суспільне мовлення, ну, як я вже говорив, цільова аудиторія. Повинні бути програми, чи повинні бути якісь певні блоки програм, які виходять для кожного глядача. Тобто для молоді повинні бути висвітлені проблеми молодіжного більше життя. Скажімо, повинні бути описані події, там, які відбуваються для молоді. Для бізнесменів Тернопілля, скажімо, повинні висвітлюватись більше питання бізнесу, відповідно, для старших людей це, можливо, якісь суспільні проблеми, ну і отак. То я вважаю, що конкретику, як таку, зараз говорити, мені здається, ще зарано, просто потрібно підлаштовуватись під цільову аудиторію, як таку. Ну, я думаю, це все. Гаразд, дякую. Будь ласка, пане Іване, ви представляєте структуру, яка на сьогодні найбільше на слуху, ви часто даєте інтерв'ю різним телеканалам. І, можливо, у вас є зауваження, у вас є вимога до того, як би мало висвітлювати і події, які відбуваються в Україні, і, власне, оцей громадський рух на підтримки нашого війська, суспільне мовлення, яке, можливо, запрацює з наступного року. Так, мої вітання всім присутнім в студії, всім телеглядачам. Насправді, проблема, яку ми сьогодні розглядаємо, вона є дуже актуальна. Я думаю, що в контексті тих всіх процесів, які відбуваються в нас зараз в країні, суспільне мовлення є дуже важливим. І це суспільне мовлення, воно якраз себе дуже добре зарекомендувало і показало в процесі подій Євромайдану. От, що стосується суспільного мовлення загальнодержавного і регіонального, у мене є такі деякі точки дотику з Романом, так, тому що ми також з молодіжних середовищ, з організацій, які, так би мовити, вже довго співпрацюють одна з одною. І в мене якби також є своя думка, яка в першу чергу стосується того, що, на мій погляд, суспільне мовлення і його ідея, вона покликана тим, що взагалі все телебачення і засоби масової інформації, вони все ж таки мають виконувати замовлення всього суспільства. Так? І зараз ми стоїмо на шляху того, як цього досягти. Тому що, якщо ми згадаємо той період, коли при владі був, скажімо, попередній президент, то
чомусь дуже, що стосується місцевих чиновників, які його представляли, що стосується чиновників на рівні Києва, ті процеси і ті злодіяння, які чинили, вони взагалі не висвітлювалися. Чому? Тому що в великій мірі це мовлення було від них залежне. Я би навіть не сказав не стільки від них, скільки від тих олігархічних структур, які їх представляли. Так само це стосується і місцевого мовлення, регіонального. Дуже часто воно стає заручником того, хто його фінансує, так би мовити. Тому що всі розуміють, що як і будь-який проект, так само і мовлення, воно має за щось жити. Так? Ті люди, які там працюють, вони мають з чогось отримувати зарплату. От. І тут потрібно знайти якраз такий рецепт, який би давав змогу суспільному мовленню все ж таки тримати руку на пульсі тих подій, які відбуваються в суспільстві, і їх показувати правильно, не викривлено і не так, як цього хочуть певні представники, чи це там бізнес, політика, чи держава, от, яка хоче сформувати певну думку людей. Тому що як там би не було, все ж таки ми живемо в такому регіоні, і ну так, в принципі, як і вся наша країна, коли думка людей вона формується якраз через засоби масової інформації, в тому числі і через телебачення. Я думаю, що тут це дуже важливо, особливо на встані оцих реформ, які, про які всі говорять, але до яких ще ніхто не, так би мовити, які ніхто не проводить, зважаючи на ту ситуацію в Україні і на інші аспекти. Тому ця проблема є дуже актуальною. І мені, як представнику самооборони Майдану, дуже хотілося, щоб зараз ми пережили все ж таки революцію гідності, і в людей є запит до справедливості, який стосується в першу чергу корупції, хабарництва і того, що в тому числі відбувається в нас в регіоні. От. І мені би хотілося, щоб якраз це суспільне мовлення і телебачення, ЗМІ, вони б якраз і показували все правильно, і ну, щоб не було такого, що там ці всі справи, вони, так би мовити, замилюються. І тут це дуже важливо, і це є дуже велика робота самих представників суспільного мовлення і телебачення, щоб тримати руку на пульсі. От. Допоки телебачення не буде, так би мовити, вільне, не буде заручником того, хто платить гроші, хто його фінансує, ну доти ми не можемо говорити про вдалість цього проєкту, про його успішність. Дякую. Пані Олено, ви можете і, так би мовити, двояко від двох напрямків говорити. Економічного – це від підприємців якимось чином, від економістів, експертів, і від громадської організації, асоціації захисників безпритульних тварин. Ну, це теж напрямок важливий, тому що ми знаємо, рух цей, наприклад, за кордоном достатньо має великі достатньо масштаби, так, і великий вплив, і на ЗМІ в тому числі. Добрий вечір всім слухачам. Я хотіла би що сказати. Я трошки так приземлено, можливо, відповім. Тобто своє бачення, яким повинно бути суспільне телебачення чи якесь інакше мовлення, скажімо так. Ну, оскільки я представляю сьогодні одну з соціальних проблем, скажімо так, і одну з верств громади, котра потребує опіки, турботи, якоїсь уваги. Я хочу ще сказати, що таких організацій, насправді, так само, як і наша, є кілька, скажімо, десь може навіть не кілька, а кілька десятків. І, знову ж таки, це проблеми, котрі пов'язані з життям нашої громади, насправді, чи регіональної, чи загальноукраїнської. Тут, в принципі, я думаю, що в кожному регіоні України знайдуться відповідні, скажімо, верстви населення. І гадаю, що якби був би дійсно позитивний досвід, і ми могли би екстраполювати на всю Україну, то це було б, знову ж таки, шикарно. Що хочу сказати, що з одного боку, дійсно, ми потребуємо сьогодні виховних програм, скажімо так, для населення різного плану, скажімо. Крім того, ми потребуємо програм інформаційного характеру, тому що є відповідна проблема. Цю проблему треба висвітлювати, треба спільно різними способами вирішувати, відображати найкращий досвід, і світовий, і національний, яким чином такі соціальні проблеми можуть бути вирішені. Проте, з другого боку, як економіст, як бізнесвумен, скажу, що не всі програми повинні бути безплатними, однозначно, тому що навіть за існування соціальних проблем ми можемо сьогодні співпрацювати з фондами, з грантами, з меценатами, спонсорами, тобто фондодавцями, і виробляти відповідний продукт, в тому числі інформаційний, який буде даватися громаді.
Насправді ми сьогодні зацікавлені в цьому, і з такою метою ми навіть зареєстрували комерційну організацію всередині громадської організації, котра поставлена на рейс соціального підприємництва. Тобто ми сьогодні вчимося заробляти гроші для того, щоб вирішувати спільну проблему соціального характеру. Гадаю, що це хороший досвід, він повинен бути переданий громаді, тому що ми вчимося заробляти сьогодні, і я думаю, якщо б ми вийшли на якийсь відповідний рівень, то, звісно, ми б вже могли б були б спроможні замовляти відповідні інформаційні продукти в телебачення, тому що ми б, певно, що вирішували свою справу, свою проблему швидше. Тобто, ну, це, я вважаю, такий один з варіантів співпраці громадської організації з громадою, громадським телебаченням, наприклад. Дякую. Отже, ну, ми маємо такі якби бачення наших представників громадських організацій. Хочете почути і ваші, шановні експерти, теж ваші думки. Власне, ну, от є кілька ключових моментів. Я так стежу за тим, що говорять представники громадськості, і наголошую, цільова аудиторія, наприклад. Так, тобто це важливо. Отже, якщо для має бути визначена цільова аудиторія, значить для цього потрібно провести певні соціологічні дослідження. Вони коштують певні кошти. Тепер, значить, виховні програми потрібні. І обов'язково висвітлювати діяльність влади, зокрема, якщо є якась інформація по корупції, то вона повинна в першу чергу має бути максимально з всіх боків висвітлена, щоб там не було ніяких прихованих фактів. Так? І, тобто, прозоро максимально. І водночас, ну, тут мене цікавить ще одне таке питання, бо дуже важливо, чи зможуть громади на сьогодні впливати на те, яка буде редакційна політика тих суспільних мовників. Бо важливо, от є позиція громадських організацій. Якщо справді суспільне мовлення має відображати потреби суспільства, то виходить, що і суспільні організації мали би впливати на вирішення цих питань. Бо де гарантія, що, скажімо, якимось чином через цю раду правління знову ж таки не будуть завуальовуватися певні проблеми чи скандали з хабарництвом. Громадські організації могли би впливати на те, що ця проблема має бути максимально висвітлена. Але чи може бути такий механізм запроваджений? Дозвольте слово. Суспільне мовлення – це не нова ідея. Так, це не якийсь ноу-хау України. Відповідно, в багатьох країнах воно функціонує, і взагалі ніхто не має жодних заперечень проти самої ідеї суспільного мовлення. Я хочу зазначити, що в Росії є громадське телебачення. Тобто ми також можемо назвати, але чи це буде за суттю, так? Чи хтось має сумнів, що громадське телебачення Росії відповідає назві, так? Тобто ми говоримо за змістовну частину, чи ми оргструктурну якусь програму передбачаємо. Ви одразу наголошуєте на проблемі, що наскільки ми зможемо максимально вивіску змінити відчепити, ми можемо. Ні, наскільки відчепити діяльність суспільного мовника від впливів держави, політичних всіляких структур, наскільки ми зможемо зробити з нього суспільне по змісту, ну, хоча по питанню впливу. Оскільки відомо, що переконання визначають соціальну поведінку людей, то щоб міняти соціальну поведінку, потрібно міняти стиль мислення. Так? І безумовно, суспільне телебачення тут грає ключову роль. Але наші чиновники вміють поховати найкращу ідею і навіть дискредитувати її. Розумієте? Ідея хороша. Кажуть, гірше дурня, тільки дурень з ініціативою. І на початкових етапах багато таких, які перефарбувались, намагаються імітувати реформи. То я проти імітації суспільного мовлення, а за змістовне. Одразу уточнюючи запитання. На сьогодні от те, що ви побачили, от, до речі, переді мною теж закон про суспільне мовлення, Я бачу, що це пряма імітація і навіть маніпулювання. Я зараз обґрунтую, чому. Я хочу зупинитися на чотирьох аспектах. Перше – це потреба. Потреба, навіщо це робити? Та? Немає потреби, нема діяльності. Друге – ресурс, за допомогою чого це зробити. Третє –
умови, чи сприятливі, чи несприятливі, щоб це робити зараз. І четверте – контроль. На кого покладається контроль? Якесь дивне протиставлення. А ви, пане Ігор, не висвітлюєте суспільних проблем? ТТБ – це не суспільне мовлення, ну, фактично, за змістом. Ми висвітлюємо дуже багато соціальних і суспільних проблем, скажімо, які не є, не мають комерційного підґрунтя. Власне. Ми ніколи на цьому не зможемо ніяк зробити. Тому я хочу запитати, чи сучасне регіональне телебачення і центральне, які потреби громадян воно не реалізує принципово? Які права на інформацію порушує? Немає жодних таких потреб інформаційних, які не реалізує зараз регіональне і центральне телебачення. Мова йде лише тільки про модернізацію. Бо можна принципово міняти, знищити і на основі цього щось нове будувати, якщо є кардинальні невирішені потреби, запити суспільства. Таких немає. До речі, четверта влада показала, що вона найбільш дієздатніша в питаннях Майдану. Суди зараз є ручними і були ручними і підконтрольними. А саме завдяки пресі і уможливилось оці події революційні. Тому я вважаю, що кардинальних змін, що це ми знищимо, це ми створимо, не потрібно. Потрібно модернізувати. Якщо потрібно модернізувати, то потрібно для цього якісь кошти. Я зачитаю цитату. НСТУ вважає, що фінансуватися суспільне телебачення може з кількох джерел. Перше – продажу власної теле- і радіопродукції. Кому – питання. Кому ви будете продавати свою телерадіопродукцію? Друге – плати за користування авторськими та суміжними правами. Це в Україні буде жити суспільне мовлення на основі авторських прав. Хто буде платити? Питання. Державних і місцевих бюджетів. Питання, скільки з державного бюджету чи місцевого зараз можуть виділити коштів на функціонування суспільного мовлення. І останнє – добровільних і благодійних внесків. Тобто ви ще будете жебрати. Ну, йдеться про те, що державне замовлення от, на суспільному мовнику має бути, але не більше, як 20% загального обсягу мовлення. Тобто, а все решту має фінансуватися з отих інших пунктів, про які Олег, ви сказали. Олег Наливайко, голова Держкомтелерадіо, що сказав? На жаль, ми змушені будемо в новій редакції бюджету економити, не розвивати, а ще економити на українській книзі, книжковій палаті, забезпеченні телерадіотрансляцій, на тому, на чому економити, на мій погляд, неможливо. Загалом проектом передбачено економія на 20 мільйонів гривень. Тобто те, що було заплановано, ні копійки не додасться, ще 20 мільйонів заберуть. Дуже хороша ідея суспільне мовлення, але мені нагадує один відомий анекдот. Коли голова колгоспу зібрав колгоспників, проводить засідання і каже, знаєте, шановні, в нас на повістці денній два питання. Перше – побудова свинарника, а друге – побудова світлого комуністичного майбутнього. Але оскільки ми не маємо гроші, щоб купити бляху на свинарник, то зразу переходимо до другого питання – побудова світлого комуністичного майбутнього. Гроші дати, щоб декорації змінити на ТТБ, нема. То переходимо зразу до другого питання побудови світлого майбутнього створення суспільного мовлення з нуля. Тобто ресурсів як таких немає. І це зразу декларується. Зате законопроект передбачає встановити чіткі вимоги, яким
має відповідати особа, яка претендує на зайняття посади голови або члена наглядової ради. Так. Відповідно, оце змінити можна, вивіску змінити можна, керівника змінити можна, членів кого треба своїх поставити. Оце, ну, скажімо, це більш-менш реалістична частина цього законопроекту, і, не дай Боже, воно тим і обмежиться тільки. Далі, третє, умови. Чи сприятливі, чи ні? Образний такий приклад. Садити картоплю, займатися агробізнесом дуже добре. Хороша ідея, але чи можна садити картоплю в лютому місяці? От посадимо картоплю? Посадити можна, але чи щось з цього буде? Які умови зараз в Україні сприятливі чи несприятливі, в тому числі фінансово-економічні, щоб ця ідея в цілому хороша проросла? Тобто, чи ми кинемо це насіння на родючий ґрунт, і воно дасть плід? Чи ми кинемо в тернину чи на камінь, і воно там зачахне, і сама ідея буде дискредитована? Контроль, ви ще визначили їх. Так, контроль, власне, ну, хто платить, той і, власне, може замовляти. Контроль, те, що я сказав, от навіть судова влада, судова гілка влади, скажімо, я не можу сказати, що вона повністю є самостійна. Однією з ознак суспільного мовлення неупереджене, незалежне інформування і невтручання державного і комерційного сектору. Так яка гілка влади зараз підпадає під ці критерії? Напевно, жодна. Тому, власне, контроль здійснювати буде громада чи суспільство. Якщо всі, то ніхто. Ну, як суспільство здійснює контроль? А хто зараз забороняє суспільству здійснювати контроль? Громадським організаціям і так далі. Вільно висловлюватися. Тобто, я не бачу, ну, чітких потреб, необхідних ресурсів, умов, за яких це реалізується, і не бачу, хто це реально інституційно буде контролювати. Гаразд. Дякую вам за вашу позицію, власне, за інформацію, яку ви надали, за ваш аналіз. Та я собі дозволю трошки не погодитися зі своїм колегою, тому що ніякі реформи не проходили в історії в ідеальних умовах, і всім великим реформаторам було важко, і нам зараз дуже важко. Саме найголовніше – готовність суспільства до тих реформ, які зараз повинні пройти, а ми всі прекрасно розуміємо, що сьогодні суспільне телебачення – це та крайня необхідність, яка потрібна сьогодні Україні, тому що все, що зараз відбувається, сучасні військові дії – це результат оцього інформаційного інфікування, зараження українського суспільства більшої частини, якщо брати Крим, Схід, і ми вже втратили територію, і зараз втрачаємо сотні, а вже і на тисячі йде кількість вбитих і мирне населення. Це результат інформаційного інфікування. І сьогодні оця потужна інформаційна сила російських засобів масової інформації, які не тільки на російській мові говорять і накрили всю Україну, а вони накрили всю Європу і весь світ. Вони розмовляють і на англійській, на французькій, на німецькій. І ці засоби масової інформації сьогодні є зрозумілі для європейського, американського слухача і глядача. І ми повинні показати і своє бачення, і своє розуміння того, що відбувається. Та не буде часу, коли в нас немає часу. Або залишимо так, як є. Якщо те суспільне телебачення, яке сьогодні є, воно так себе виконувало свою функцію, то чому ми сьогодні маємо пів України, яка не розуміє другу половину України? Чому ми сьогодні маємо війну в Україні? Чому ми не маємо того суспільства, яке, скажімо, не розуміє один другого? Я теж згоден з тим, що проблем є дуже багато. Але я подивився дуже
дуже прості речі. Я подивився, як працює найбільш потужні суспільні медіа-корпорації Європи. Я подивився німецьке суспільне бачення, телебачення, і я подивився BBC. Вони чітко записали. Мовлення має вестися в рамках конституційного порядку, це так в Німеччині. Да? Далі, особливу увагу потрібно приділяти міжнародним, науковим і культурним темам. Слід врахувати моральні і релігійні переконання населення, приймати в розрахунок ту частину аудиторії, яка зайнята в сільському господарстві. Це дуже цікава теза. Приймати, подавати новини має спільно, незалежно і об'єктивно. Мова має сприяти міжнародному взаєморозумінню. Це так Німеччина, допустимо, подає. BBC, що говорить, одна із найстаріших телерадіокомпаній, ще з 22-го року, промоутувати навчання і просвітництво, сприяти сталому розвитку громадянського суспільства, стимулювати творчість, розвиток культури, представляти Велику Британію, її народи, регіони і громади, нести Британію світу і світ Британії. Раді Бога, нам потрібна така структура, яка це може бути робити. Далі, дуже просто, беремо, розділяємо всю систему мовлення, розділяємо на аудиторію. Те, про що говорили мої колеги, молодіжна аудиторія, в Тернополі 35, більше 35 тисяч студентів живе. Вони живуть своїм життям. У них не тільки нічне клубне життя, є студентська республіка, є Пласт, є громадські організації. Вони не належним чином представили на телебаченні, скажімо. Є середнє покоління, яке не завжди слухає ту музику, яке слухає молодше покоління. Є старше покоління, яке теж би може хотіло б якісь інші передачі подивитися. Далі, у нас є місто і село. Місто живе своїми проблемами, село живе своїми проблемами. Хто зараз враховує особливості мовлення, скажімо, на селі і яке б можна було б зробити? Ми їдемо на село і показуємо, треба як інформаційні програми. А я перепрошую, треба... запитання зразу. А ТТБ і ТВ4 цього всього, що ви щойно сказали, не враховує? Воно не враховує цільову аудиторію, воно не зорієнтоване на цільову аудиторію, воно не сегментоване. Тобто, для чого принципово нова структура? Чому в цих рамках реальних, які вже усталені, не можна цього зробити? Громадське суспільне телебачення, воно передбачає зворотні. Тобто не тільки зомбоящик мені в голову вкладає те, що бачить... Зомбоящик ТТБ? Я не маю на увазі ТТБ, я маю на взагалі телебачення, коли вкладає думку журналіста, вкладає в суспільство. А ще і зворотній зв'язок. Хоча існує... Хоча існує, допустимо, там телефон і все інше, але, власне, я підійшов до найголовнішого, до того, що в світі, в Німеччині до 86% фінансується через податок на телебачення. BBC так само має цей податок. Тобто, хто замовляє гроші, той і замовляє музику. І, відповідно, таким чином суспільство через фінансування дивиться або платить і не платить. Ось це найголовніше. Пане Миколо, але дивіться, фінансування тієї структури, яка буде здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету України протягом 4 років з дня набрання чинності закону. А далі воно вже може фінансуватися, от те, про що говорив пан Андрій. Але не абонентська плата, вона вказана. Але є інше питання, а чи готове суспільство сьогодні фінансувати суспільне мовлення? За дослідженнями, так пригадую собі, десь 4-річної давності, готовність на рівні 1%. Ми повинні зрозуміти, що безкоштовного телебачення немає. От радянська система нам вбила в голову, що антенну поставить, телебачення безкоштовне. Ну, воно ж не безкоштовне. За нього треба платити. Держава платила. Тобто ми повинні зрозуміти, що за якісне ми повинні платити. Але це двосторонній процес. Журналісти повинні пропонувати такий продукт, за який будуть платити люди гроші, які будуть давати. Тобто журналісти повинні давати такий якісний продукт, далі його продукувати на такому рівні, щоб його могли купувати. І це в тому числі не виключає міжнародних грантів так само, це не виключає якісь інших. Я розумію, що я ідеаліст, але ми сьогодні в нових умовах всі повинні навчитися. І педагоги, і вища школа, і журналісти повинні зрозуміти, що не робимо продукцію, аби зробити. Якщо її ніхто не купує, значить вона нікому не потрібна. Робимо такий продукт, який купує суспільство і розуміє, що я плачу гроші, так само як телефонний зв'язок. Я плачу гроші за розмови. Більше говорю, значить більше плачу. Не хочу говорити, значить тобто не плачу. Ви пропонуєте готувати наше суспільство до того, щоб воно утримувало суспільне мовлення? Можна ремарку ще? Будь ласка, ремарку і одразу переходимо. Я спочатку сказав, що це хороша ідея, я не проти. Але уявіть собі поле під Тернополем, гектар
засаджений картоплею. Уже росте липень місяць, сприятливі умови. Я приходжу і кажу фермеру, що а давай ми переораємо це поле разом з твоїми барабельми і засадимо ананасами. Що він мені скаже? Я думаю, всі догадаються, що він мені скаже. Так в нас зараз є тільки ідея суспільного мовлення, а вже в 15-му році кажуть, що вже має бути воно втілене. Тобто вже строки вже вказані. А яке воно має бути? Я вже не кажу, як воно має реалізуватись. Ще ніхто не знає. Для чого строки задавати, якщо не проговорені ці всі аспекти? Пане Миколо, це камінь не ваш ні, ні, тут немає ніякої проблеми. Вони ж не створюються на рівному полі. Вони створюються на журналістських колективах, на телерадіокомпаніях, на місці. Ніхто у вас будуть орати? Вас всіх повидьоргують за вуха? От власне невідомо. Да, от невідомо. Може й будуть орати. Та ніхто не буде орати. Як будуть орати? Буде. І залишиться редакторський колектив, журналісти залишаться, ті, хто будуть працювати але, в нових умовах. Пане Миколо, ви то гарантували на всю студію, на всю Тернопільську область, що всі залишаться, всі претензії. Пане Миколо, найголовніше для того, щоб от ми говорили дуже важливий аспект, пан Андрій наголосив, якраз коли ми аналізували фінансову частину, що кошти скорочуються. Фінансування скорочується. І є фінансування передбачене різні галузі, які по великому рахунку не будуть працювати. А державне замовлення, я теж наголосив, 20% загального обсягу. Тобто всі, якщо інші чинники не будуть працювати, тоді постає питання, як воно буде фінансуватися. Але це потім ми поговоримо. Будь ласка, слово іншій студії. Будь ласка. Дозвольте сказати, що так, річ, насправді говорити про те, чи готові ми зараз це втілювати чи ні, досить важко. Ще на початку листопада місяця, скажіть, будь ласка, пане Андрій, чи готові б ви були сказати, що вся країна скинеться на громадське телебачення? Чи готові б ви були сказати, що скинуть нашого президента? Ну, я веду до чого. Насправді, в нас є також ще декілька таких аспектів, якби, чого суспільство хоче. Громадське телебачення, я ще мав на початку листопада честь спілкуватися з Настею Станко, і вона якраз тоді говорила про те, що вони планують запускати громадське телебачення, вони планували вести якусь інформаційну підготовку для того, що також дуже важливо, але от стався Майдан, і вони раніше терміну почали все висвітлювати, вони запропонували людям те, чого вони хотіли, люди їм просто-напросто взяли і скинулися. Якщо наразі ми сформуємо суспільне мовлення так, що ми запропонуємо людям те, що вони хочуть, та без питань люди заплатять податок на це телебачення. Люди будуть тільки за. Також мені, ну, насправді, дуже важливі... Ну, ви побачили в тому, що зараз пропонують, почули, що є те, що ви що хочете. Ну, в принципі, є ті критерії? Ще... А я вас дуже підтримую в цьому питанні. Так. Я про це і говорю. Не треба все поле України переорювати зараз і встановлені строки всюди однаково. Потрібно пілотажне дослідження. Давайте в якійсь області, в якомусь цілому регіоні проведемо, подивимося, що воно ефективне, побачимо помилки, усунемо помилки і екстраполюємо тоді на всю Україну. Звичайно. А не так, задали норми, час до 15-го, і всюди має бути це, суспільне. Це просто некомпетентність зараз тих органів, які ці норми задають. Також про умови, насправді, дуже важливо, що хочу наголосити на тому, що дуже важливо перед запусканням суспільного мовлення підготувати суспільство до цього. Дуже тобто важливо, має бути інформаційна підготовка, щоб ми не мали нових майданів, скажімо так. Ну, скажімо так, ну, в громадському це виступи Майдану. Вони просто почали давати людям ту інформацію, яку вони хочуть, прозору, світло про Майдан, і вони, люди почали це дивитися. Інформаційна підготовка – це два. От. Ну і в загальному я би ще хотів сказати, що також дуже важливу роль відіграє те, от, як буде дійсно керуватися, як буде здійснюватися якесь, не знаю, контрольно-ревізійне управління над цим суспільним мовленням, якщо так можна сказати. Дуже важливо є те, щоб наші журналісти зараз зрозуміли те, що вони хочуть висвітлити і так далі. От чому просто представники кожного, чи це приватний канал, чи це... державне мовлення, не зберуться і не скажуть, а давайте ми наступний такий-то час зробимо акцент на тому. А дуже простий приклад. Дає прес-конференцію Віктор Федорович Янукович.
І його Мустафа Найєм запитує, а чому у вашого сина зросли там статки до стількох-то мільярдів? Він просто щось мямлить, каже, далі додумайте самі, і все. І далі журналісти подивилися, оп, що, чому Янукович чіпати, і починають далі інші. А якби всі там 40 чи 50 журналістів, які сиділи за цими кріслами, просто по черзі почали повторювати, чому, якби журналістське середовище розуміло, що воно хоче, якби воно якраз висвітлювало потреби, якісь, не знаю, одну картинку, яку потрібно, яку хоче громада. От, скажімо, нехай ми готуємо суспільне мовлення, так? То нехай от громада також збереться з журналістами і вони обговорять, а давайте ми той-то термін часу будемо висвітлювати то-то і то в тих-то блоках. Дуже важливо є те, щоб журналісти також співпрацювали. Тому що зараз мені от, буквально вирвали, можна сказати, з язика цей вислів, що хто платить, той замовляє музику. На жаль, так є. Навіть далеко не йти, це саме державне мовлення. Наскільки воно, та воно і зараз залежне від влади. А давайте згадаємо, скажімо, перше число, коли в ніч на 1 грудня побили молодь на Київському Майдані, і в нас тут на Майдані зібралося близько там 30 чи 40, я не буду казати точну цифру, не знаю людей. Прийшли ТТБ, перепрошую, прийшли ТВ4, НТБ і так далі. А обласної державної телерадіокомпанії не було, тоді вона не транслювала. Тому що ще тоді була якась певна залежність від апарату влади. І зараз вона є. Просто зараз вона, напевно, що не так критично встановлена. Тому що зараз всі розуміють, що якщо ми почнемо знову щось утискати, всі просто розуміють, до чого це вийде. Скажу вам, дякую. Що ви, може, пам'ятаєте 10-й рік, коли був встановлений спеціальний указ, який, власне, підпорядковував всі київські структури, яким є і обласні телерадіокомпанії в Україні, підпорядковував головам адміністрації. До сих пір він не скасований. Тобто йдеться про... Ми якраз зараз і дискутуємо на те, чи про те, точніше, як максимально обмежити вплив, в даному випадку, хто платить? Держава. Вплив держави в управління і редакційну політику майбутнього суспільного мовника. На сьогодні теж є багато в руках суспільства і в наших же в руках. Ми зараз це обговорюємо. Чи готові на сьогодні громадські організації про ці проблеми, які ми говоримо, сьогодні впливати і вимагати від влади? Ми зараз зрозуміли, що проект важко назвати навіть проектом, тому що ми взагалі нічого не розуміємо. Я досліджував суспільне мовлення ще з 2006 року, як воно функціонує в різних країнах, коли воно почалося, на яких засадах функціонує, наприклад, BBC, і скільки років їм треба було для того, щоб дійти до цих стандартів. Але завжди громадськість регулювала питання діяльності суспільних мовників і впливала. Якщо перекоси теж були неодноразово в висвітленні подій і на громадських структурах в Європі. Але громадські організації збиралися і казали, ми платимо, але там інший механізм, ми платимо. Люди казали, ми платимо, що ви робите? І тоді одразу, звичайно, мусили на це реагувати редактори. У нас інша система, держава буде фінансувати. Готовні суспільства щодо фінансування суспільного мовника поки що невідомо. За давністю 4 років соціологічних досліджень цей відсоток був 1, максимум 2. Тобто суспільство не готове було фінансувати, тому що інші телеканали, які не можуть дивитися безкоштовно. Навіщо тоді платити? Це як психолог я можу стверджувати однозначно. Громадянське мовлення чи громадянське телебачення, громадське телебачення можливе тільки тоді, коли буде громадянське суспільство, воно у нас тільки народжується, воно ще контролювати повноцінно не може. І відповідно, починати тобто можна, умов. Але щоб вже сказати, що ми маємо через півроку це втілити, це означає, що в нас через півроку має статися громадянське суспільство,
кшталт європейського. Тобто є великі проблеми з умовами і з контролем, бо суспільство має контролювати. Більше того, це може бути конфлікт страшенний. Я вам наведу ще один приклад. Якщо ви хочете, щоб посварити людей у мікрорайоні, треба відкрити соціальний магазин. От громадське телебачення, соціальний магазин. І кожен покупець буде думати, який товар туди завозити. От на кшталт цільової аудиторії. Ніколи в нашому суспільстві зараз вони не консолідуються, не дійдуть до однієї точки. Вони дійдуть до згоди, але обов'язково через конфлікт. І відповідно, чи потрібно нам потенційна конфліктна ситуація ще в макроконфлікті ще це привнести? Тобто ви говорите про те, що, наприклад, от згадаємо якийсь останній конфлікт, який на сьогодні є, коли були пікети. Здається, останні пікети були щодо залізничної лікарні, бо там щось хотіли на її території будувати. І люди скажуть, а ви висвітлили всього-навсього однією хвилиною. Це недостатньо, на їхню громадську думку. Треба 10-20. Ми будемо мати отакі. А ще підключаться політичні партії, ручні громадські організації, як сателіти політичних партій. Тут, якщо ще будуть вибори до Верховної Ради, і включити ще сюди телебачення як основний медіаресурс, то я собі уявляю, що тут почнеться. Давайте не будемо перекручувати закон і те, що з 15 числа громадянське суспільство почнеться. По-перше, це є несумісні речі. Мені зараз дуже важко назвати будь-яку країну, правову державу в світі або громадянське суспільство, яке відповідає всім тим критеріям чи наукового комунізму, чи політології, які, скажімо, вони сьогодні... Ну, різні щаблі розвитку. Різні щаблі – це вже такі уловки. Немає сьогодні в світі країни, яку можна назвати правовою країною або громадянським суспільством. Ви радикаліст. Тому я в даному випадку можу, ну, по крайній мірі, з політологією я теж дружу трошечки, а інше. Питання стоїть руба. Суспільство сьогодні незадоволено тим рівнем телебачення, яке сьогодні є. Питання не стоїть його знищити докорінно, переорати сьогодні поле. Питання стоїть його реформувати. І один із напрямків – це суспільне телебачення. Це просто телебачення, яке будуть дивитися, телебачення, за яке будуть платити гроші. А кому сьогодні легко? Назвіть мені сьогодні одну галузь, кому сьогодні вистачає грошей, кому сьогодні легко. Сьогодні треба навчитися заробляти гроші, сьогодні треба поміняти мислення всім. Нам в вищій школі міняти, журналістам треба міняти мислення, шукати репортажі, подавати їх, вміти їх безпосередньо виражати інтереси суспільства, бути фахівцями. Не тільки готувати журналіста, як журналіста, який вміє красиво задати запитання, а він повинен бути трошки економістом, трошки психологом, трошки істориком. Колись готували і пропагандистів, і журналістів. Тобто це, відповідно, сьогодні потреба суспільства. Багатовекторність, багатоплановість. Але і ще одне. Ніхто ж не сказав, що цей документ, в нас який документ приймався на віки. Назвіть мені хоч один закон, і та ж сама Конституція, яка практично майже весь час міняється. Він не є кінцевим. Не варто в нього впиратися рогами і кричати, що от ні, бо він не відповідає те чи інше положення. Якщо не відповідає проблема фінансування, я більше ніж переконаний, це ж не тільки проблема одного Тернополя чи нашого регіону. Це буде проблема хороша. І буде вона вирішуватися. Так от, власне, як моя мама каже, той, хто хоче зробити, той шукає засоби, а той, хто не хоче зробити, шукає причини, яким чином це не робити. Ідея хороша, а ми маємо на цьому етапі критикувати, допоки ще там гроші не пішли. Якщо ми зараз тут в студії поплескаємо і скажемо все добре, так суть нас як експертів. Ми маємо застерегти, чого не робити, які міни на цьому шляху є. І відповідно, щоб влада почула і, скажімо, я все-таки згоден з Романом. Роман сказав, ще півроку суспільство не було готове до Майдану. А тепер ми вже як доконаний факт. Те саме до громадянського суспільства. На АТО ми збираємо по 5 гривень. Скільки зібрали? Небагато зібрали на АТО навіть. По 5 гривень. І то частину вкрали ще й. Розумієте? А звідти вкрадуть половину. Гаразд. Наступна проблема при створенні і при реформуванні в Україні суспільного мовлення. Даємо слово іншій студії. Пані Олено, будь ласка. Ви знаєте, я трошки розбавлю наших експертів, напевно, що я хочу сказати, що
не варто чекати чогось ідеального. Тобто, поки ми будемо чогось чекати, ми можемо все життя промарнувати, і, в принципі, ми нічого не будемо мати. Гадаю, що історія, як еволюція, вона здійснюється методом проб і помилок, правда? Тобто, якщо ми будуємо щось нове, в тому числі нову країну, і, в принципі, ми формуємо нове суспільство, я думаю, що, в принципі, паралельно буде формуватися нове суспільне телебачення. Однозначно, дійсно, будуть і помилки, буде і базар, буде і бардак, але я гадаю, що в результаті цього будуть і хороші продукти, скажімо так, да? Не дуже скандальні, можливо, потрібні суспільству. Тобто, треба просто-напросто зустрічати рукава і щось робити насправді, тому що така дискусія насправді вона ні до чого не приводить. Приводить до якогось результату тільки дії. А отже, якщо, наприклад, ми знаємо, що ті самі журналісти в партнерстві із представниками громадських організацій, нехай будуть політичних кіл, експертів в тому числі, будуть формувати продукти, котрі будуть справді цікаві. То я думаю, що і буде успішним як проект і саме суспільне телебачення, однозначно. Тим більше, що ми бачимо зараз, що стають на ноги ті самі громадські інститути. Да? Тобто вони набувають нових прав, нових можливостей. Тобто вони навчаються заробляти реально. І вони будуть в маси пропагувати свої нові цінності, скажімо так, чи, можливо, старі існуючі цінності. Традиційні, в тому немає нічого поганого, на мій погляд. Але для того створюється або буде створена відповідна громадська рада, чи там правління, чи якийсь інший, скажімо так, управляючий інститут, котрий буде регламентувати, скільки чого і як подавати насправді. Але ми навіть за часів Революції Гідності, скажімо так, та й в принципі зараз, під час військових подій, ми бачимо, що, наприклад, то ж саме інтернет-телебачення або інші, скажімо так, неформальні аматорські проекти. Вони мають право на існування, вони дуже цікаві, вони насправді дуже запитані, їх продукти, ну я не знаю, якщо ми будемо говорити про інтернет, певні проекти, то вони просто розлітаються миттєво. То чого таким самим способом не може діяти громадське телебачення, взяти за основу якісь мікропроекти, не обов'язково великі, масштабні? Так. Розумієте? Тобто не обов'язково це буде потрібно. Але хочу сказати, на ті п'ятихвилинний ролик від якоїсь навчаючої компанії, котра шукає собі там однодумців або ще щось, і котра перенесе гроші на телебачення, це вже буде результат позитивний, на мій погляд. Гаразд. Дякую. Дякую. Я б хотів би підтримати і хотів би сказати, от я працюю зі студентами і рахую, що студенти вже давно готові до громадського суспільного телебачення, бо, скажімо, багато таких, от, наприклад, у мене історики, є багато тем міфологізованих, які потребує суспільство, щоб їм розказували. І ось дуже гарна ідея відкритого університету, коли лекції читаються для будь-кого, а можна поставити камеру і безпосередньо це зняти, і дати можливість загалу подивитись. У нас в Тернополі так багато талановитих, цікавих людей, не тільки тут присутніх цій студії, але їх ще і ми маємо один із найбільших потенціалів в Україні вузів і кандидатів, і докторів наук, і студенти у нас креативні. Я думаю, що ось такі вільні лекції могли би дати можливість і по історії, і по психології, і по біології, і взагалі по громадському управлінню, і системі успіху, і все інше. І я згоден з тим, що і от інтернет-проекти. Сьогодні практично кожен має мобільний телефон, і можна зняти якийсь захід, кинути це все. Тобто система спілкування, скажімо, що був сайт, щоб можна було закинути оперативну інформацію. Навіть не обов'язково журналістам їхати на місце події, а вони могли б подивитися свято, скажімо, в садочку Нового року, чи в школі якийсь безпосередній цікавий захід. Але щоб він був в цікавій громаді. І шукати способи. Гаразд, в мене є одне питання щодо фінансування ще. Я опоную. Будь ласка. Громадське телебачення чи суспільне не може бути, в принципі, цікаве. Я це вам можу довести. Якщо посадити молоду аудиторію от хлопців і показати еротичну програму, і показати пізнавальну програму, як ви думаєте, що викличе в них більший інтерес? Громадське телебачення має культивувати потреби. Не відповідати потребам сучасного суспільства, а культивувати, задавати вищий рівень, планку. Тобто воно має витягувати, воно не має йти на поводу в публіки, а має цю публіку виховувати. І відповідно... Спочатку зацікавити, а можна спочатку купити кусочок ролику, чуть-чуть, а потім... У мене є питання. Є питання от, до пані Олени, оскільки вона у нас економіст. А скажіть, будь ласка,
Чи от такий варіант, бо ми говоримо сьогодні тут дуже багато про і певні умови, а і ресурси, які включають в себе фінанси. На зміну назви коштів багато потрібно? Адже ми говоримо, що невідомо, як воно буде рухатися. Чи не можна оце все змінювати і проводити реформи, не змінюючи назву, щоб кошти не пішли і, як каже пан Андрій, не поцупили і те, що йде на зміну назви? Бо ми знаємо, що у нас тільки одна зміна назви може тягнути мільйони. Давайте я вам скажу як маркетолог, дозвольте. Угу. Справа в тому, що назва – це тільки верхівка айсбергу. Насправді, коли ми говоримо про ребрендинг, ми взагалі говоримо про зміну стратегії, ідеології, політики. Це дуже важливі речі насправді. Тобто сам перед треба змінювати ідеологію, політику? Звісно, звісно. А потім можна і до назви підійти? Справа в тому, що назва – це вже похідний продукт. А первинний є ідеологія, скажімо. Тобто ми повинні знати, коли буде політика того чи іншого каналу, чи там громадського телебачення в цілому. Виховний характер, інформуючий, там продаючий, комерційний, чи все на раз. Тобто все буде залежати від того, яка буде загальна канва. Просто так змінити, назвати шахер-махером, ви знаєте, все одно, що шило на мило поміняти, нічого не зміниться насправді. Але якщо прийти до чогось нового, до якогось нового продукту, можливо, треба щось взагалі нове, інноваційне створити, на це потрібен реальний капітал. Інвестиції – людські, технічні, інформаційні, там ще якісь насправді. І дуже треба добре задуматися. Тобто, якщо ми сьогодні хочемо нового продукту, нової політики реально, нового впливу на наше суспільство, зрештою, ми хочемо сформувати нову, нехай буде генерацію, нехай мене молодь простить, так? Що це означає? Наприклад, от ми старші або самі молодь своїми руками, вони захочуть допомогти створити нове покоління, наступне, наприклад. Що це означає? Що нам насправді будуть потрібні колосальні гроші. Або, я б навіть скажу, колосальні зусилля, тому що кошти не всього вирішують. Гаразд, зусилля ми будемо мати. Скажімо так, зусилля ми будемо, бо думаю, багато є тих, хто хоче. Думаю, що багато треба творчих ідей насправді. Так, треба, думаю, формувати колективи. Сьогодні нам, до речі, дозволяє наявність веб-камер або нових комунікаційних інструментів. Так, пристроїв, в принципі, швидко адаптовуватися до потреб. Якщо ми знаємо, що в університетах будуть умовно такі, знову ж таки, свої якісь певні, не тільки в університетах, а в якихось інших громадських місцях, будуть відповідні такі інструменти, прибори, де можна мобільно збирати групи на відповідні засідання, збори, якісь інші зібрання різних форматів, то, ви знаєте, це буде динамічно і цікаво. І буває так, що, можливо, навіть і не все гроші впирається, скільки, знову ж таки, в людей, людський ресурс. Хто цим буде реально займатися? Яких ми людей сюди привернемо? Чи це будуть тільки виключно наші українські ресурси? Чи, можливо, ми будемо запозичувати зарубіжні, тому що ми там визначили, що ми, наприклад, Євросоюз ідемо, не знаю, чи підемо в нього там, наприклад, да, до кінця? Отже, я думаю, що нам треба, в принципі, що робити? Експериментувати. Я повторююся, але в нас наявності багато є речей, як то кажуть, вже от на прилавку. Тобто творчий ресурс, я думаю, що він знайдеться, тому що нам показує дійсність наша українська, що, в принципі, ідей в нас може бути багато. У нас молодь, незвичайно, цікава зараз росте, правда? У нас і події, ви бачите, як змінюються одна за одною. Ми не встигаємо просто встигати, усвідомлювати, що відбуває. Ідеї якихось цінностей нам так само досить, наприклад, правда, особливо тут в наших західних землях, ми ще можемо поділитися, в тому числі з Євросоюзом, не знаю, напрацювань так само є, тобто досвід є. Що ще лишається? Об'єднати під нормальним керівництвом. Тут нам фактично на сьогоднішній день бракує чого? Нормального лідерства насправді. Щоб хотів всі хороші ідеї, всі хороші ресурси об'єднати під дахом якогось хорошого бренду, хорошої стратегії. Дякую. Пан Іван, що хотів висловитися, у нас є ще 3 хвилини. Ну так, мені дуже приємно те, що ми всі зійшлися на тій думці, що потрібно все ж таки щось зміняти в телебаченні. Тому що це ми побачили ще в ході революції, це є запис суспільства сьогодні. Чи зміниться вивіска, чи не зміниться, це одне питання. Інше питання, як на мене, то потрібно 100% виводити телебачення від залежності від держави і від залежності від якоїсь одної людини чи політичної сили. Тому що
телебачення – це насправді є найбільшим і інструментом, і найсильнішим, який застосовують люди для того, щоб прийти до влади. От. А насправді телебачення має виконувати замовлення суспільства, замовлення людей. Не потрібно зараз шукати проблем. Нема грошей. Та ніде нема грошей. Це проблема цілої держави. Нема грошей зараз за що? Каски купляти, бронежилети. Нема грошей на реформи телебачення до кінця. Але це не означає, що потрібно просто-напросто там сидіти і нічого не робити. Потрібно телебачення міняти. Потрібно зараз в той час шукати в цей час актуальні теми. Ті, які цікавлять людей. Що зараз цікавить людей? Люди хочуть справедливості. Люди хочуть перемоги. Люди хочуть вільної держави. Люди хочуть, щоб ті чиновники, які мучили їх, від яких обкрадали нашу державу, щоб вони пішли від влади. Щоб прийшла нова генерація людей. Гаразд, дякую. В цьому є велике завдання і того телебачення, яке ми сьогодні намагаємося збудувати в Україні. Дякую, дякую. Ще тут експертам по фразі, бо час закінчить. Суспільне телебачення в Донецьку, наприклад, і в Тернополі не буде одного хотіти. Це ремарка. Хочу сказати, що в 60-ті роки в США образ людини з цигаркою втратив свою привабливість саме завдяки громадському телебаченню. Саме була масована антитютюнова пропаганда. І от це результат. Відповідно, громадське телебачення має йти проти масової культури. Не сподобатись, проти а йти течії. Проти масової культури. І культивувати потреби. Гаразд. Фразу, бо... Ну, я надіюся, що війна незабаром закінчиться, але хочу, не буду песимістом, але інформаційна війна незабаром не закінчиться. І в цих умовах ми побачили, що пряма залежність існування держави від інформаційного простору, від інформаційної політики. І в цьому основний боєць буде громадське телебачення. Ми сьогодні вже повинні думати про те, як вийти на супутникові канали. Ми повинні сьогодні вже думати про те, як робити мовлення на іноземній мові, в тому числі і регіональне мовлення на іноземній мові – англійська, французька, німецька. Ось, тобто нам треба рухатися вперед. І в цьому, я думаю, що суспільне телебачення методом проб і помилок ми будемо йти вперед. Гаразд. Усім дякую. Дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.